Вітаю, друзі, я Олена Требушна, це канал «Є питання», четвер, 26 вересня. Сьогодні про те, як катастрофічно складаються для нас в котрий раз події у США буде сьогодні, про можливу відставку посла Оксани Маркарової, про нашу фактичну сварку з республіканцями і про те, як нас вчергове хочуть використати у передвиборчій кампанії у Трампа, щоб відплатити демократам за історію з імпічментом Трампу тією ж монетою. Не забудьте підписатись, нагадую, на «Є питання», натиснути вподобайку і дзвіночок і задонатити на наш далекобійний дрон для 12-го загону спецпризначення. Залишилось якихось 50 тисяч до 2,6 мільйонів і закриємо збір. Дякую всім, хто брав в цьому участь. Поїхали. Почну з хорошого. Білий Дім виділив сьогодні нам новий пакет оборонної допомоги, обсяг якого складає аж 7,9 мільярдів доларів. В грошах це, звичайно, рекордна сума за одне оголошення. Історичним цей пакет назвали ще і тому, що в ньому нова категорія озброєння, яке поки не передавалось Збройним силам. Це не зовсім ті, але далекобійні снаряди. Але і гроші зовсім, правда, не нові. Спершу про бомби-ракети. Це американські планерні бомби Joint Standoff Weapon, JSO, призначені для використання на винищувачах F-16, які мають висувні крила, що допомагає їм досягати цілі на відстані, як заявлено, до 110 кілометрів. Існує кілька версій цих снарядів, але ті, що передадуть Україні, оснащені касетними боєприпасами, так стверджують сьогодні американські ЗМІ. Це не крилаті ракети на 300 чи 500 кілометрів, а плануючі високоточні авіаційні бомби. Напередодні, коли стало відомо, що є ймовірність того, що Україна отримає саме їх, видання Defense Express пропускало, що це такий собі елегантний план Вашингтона, як уникнути так званої ескалації і червоних ліній. Бо існує у американців відпрацьований метод перетворення цих бомб на повноцінну крилату ракету. JSO – це фактично літаючий контейнер, який дозволяє оснастити його і тепловізійною головкою самонаведення, і іншими системами, пише Defense. Тож вони припускають, що задум Вашингтона міг бути в тому, що передавати вони будуть звичайні плануючі JSO, можливо, навіть зняті з озброєння, а їх гіпотетична модернізація буде справою рук України, і якщо так вийде, що з цього вийде крилата ракета, то вона буде зробленою в Україні. Якщо в цьому і був хитрий план, то якось параноїдально виглядає все це, коли підстаркуватий диктатор однієї найбільшої країни робить цими днями вигляд, що він випадково саме в цей тиждень планово переписує ядерну доктрину Росії, підвищуючи градус ядерних погроз. Планове мероприятие, це совещання так і називається, постоянне совещання по ядерному здійсненню, два рази в рік. А ще більш поважного віку лідер іншої найбільшої держави світу, озброєної до зубів ядерними боєголовками, намагається якось передати далекобійну зброю Україні, щоб той перший не помітив чи не міг доскіпатись. Гегемони вже не ті. Тим не менш, у заяві Байдена про передачу цих бомб було оголошено текстом. Це зроблено для того, щоб посилити можливості України для нанесення дальніх ударів. Він вирішив для цього надати Україні боєприпаси великої дальності. Так йдеться в заяві. Щодо самого рекордного пакету, фактично йдеться про рішення і дозвіл повністю використати вже оголошені раніше Україні і проголосовані навесні мільярди допомоги. Принаймні, частина цих грошей – це саме вони. Зокрема, Байден доручив Міністерству оборони виділити весь залишок коштів на безпекову допомогу, які були виділені Україні до кінця цього року. Так, з оголошеної суми 5,5 мільярдів виділено в межах PDA – Presidential Drawdown Authority, тобто програми президентських повноважень, за якою рішенням президента нам надають озброєння безпосередньо із запасів Сполучених Штатів, тому пакети за цією програмою надходять швидко протягом днів з моменту оголошення. 2,4 мільярди в межах ініціативи сприяння безпеці України USAI, Ukraine Security Assistance Initiative, яка дозволяє замовляти озброєння для ЗСУ у виробників. За цією програмою зброя надходить до України протягом кількох місяців, а то й року, чи більше. Ці кошти підуть на додаткові засоби ППО, безпілотні системи і боєприпаси класу повітря-земля, а також на зміцнення оборонно-промислової бази України. Так йшлося в заяві Байдена. Також
Також Байден озвучив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів доручено відремонтувати і надати Україні додаткову батарею ЗРК «Петріот» і додаткові ракети «Петріот». Крім того, Байден оголосив, що наступного року США підготують додатково ще 18 пілотів для України і запровадять нові санкції проти Росії. Такі були ухвалені рішення перед зустрічю Байдена і Зеленського. Тобто велика частина оголошеного сьогодні мегапакету оголошена фактично двічі. Вперше – в момент голосування навесні, вдруге – зараз. Коли у квітні Конгрес затвердив фінансування для України та партнерів на суму близько 61 мільярд доларів, на додачу до цих коштів законодавці дали Байдену дозвіл надіслати Україні зброю за програмою PDA вартістю до 7,8 мільярдів доларів. У тексті закону було прописано, що дозвіл на надсилання Україні зброї за цією програмою діє до кінця року 24-го бюджетного, який у американців закінчується 30 вересня, тобто днями. Більша частина суми за програмою PDA станом на осінь була не використана, і 1 жовтня адміністрація Байдена могла втратити доступ до майже 6 мільярдів з цих коштів. Конгрес не проголосував за те, щоб продовжити дозвіл Байдену використовувати залишки суми в наступному бюджетному році, тобто після 1 жовтня. Тому адміністрація Байдена сама сповістила Конгрес про намір використати цю суму сьогодні. Ось що це за гроші, що це за пакет і чому він рекордний. Таким кроком, пишуть американські ЗМІ, Байден сподівається запевнити Зеленського, який цими днями у Вашингтоні, що Україна матиме підтримку його адміністрації на найближчі місяці, навіть після президентських виборів, а до них залишилось трохи більше місяця. Плюс в тому, що можна припустити, що найближчими місяцями кількість зброї, яку отримає Україна від США, мала б відчутно зрости. Подивимось. Але це важливо з огляду на те, як розгортається просто зараз історія з тими звинуваченнями про втручання України в американські вибори, про які я розповідала вам в понеділок ось тут, що це буде мати небезпечні наслідки. Партія Трампа, здається, планує використати Україну для спроби імпічменту. Республіканці, правильніше, мабуть, сказати, найближче коло Трампа, як я і пропускала, вирішили використати епізод з поїздкою Зеленського на зброєвий завод у Пенсільванію по повній програмі на свою користь у президентській кампанії Трампа. У республіканців наполягають на тому, що організований демократами і нашим послом у США Оксаною Маркаровою візит Зеленського на завод з виробництва зброї має розглядатись як втручання в американські вибори і підігрування у передвиборчій гонці демократів. Вчора пізно ввечері, за нашим часом, стало відомо, що спікер Палати представників Майк Джонсон, той, що сказав, що він, ймовірно, не зможе зустрічатись з Зеленським у цей четвер, бо ураган, направив офіційного листа Зеленському з вимогою, цитую, негайно звільнити посла України у США Оксану Маркарову. В листі Джонсон пише Зеленському наступне, майже дослівно. Ви казали, що українці намагаються уникати того, щоб бути втягнутими у внутрішню американську політику і впливати на вибір американського народу напередодні виборів у листопаді. Очевидно, ця мета була порушена цього тижня, коли посол Маркарова організувала захід, в рамках якого ви відвідали американське виробництво. Далі Джонсон пише, що підприємство, цей самий зброєвий завод у штаті Пенсільванія, знаходиться у штаті, який коливається, і де йде запекла політична боротьба, а в делегацію навмисно не включили жодного республіканця. Візит було, очевидно, організовано як захід, який мав на меті допомогти демократам. І це є очевидним втручанням у вибори. Ця недалекоглядність і навмисний політичний крок призвели до втрати довіри до посла Маркарової серед республіканців і до її здатності служити дипломатом у цій країні. Вона має бути негайно усунута з цієї позиції, пише спікер. Наприкінці листа Джонсон попереджає, що підтримка Штатами України у її прагненні закінчити війну з Росією залишається двопартійною, але стосунки непотрібним чином плямуються, коли ключових кандидатів у президентських перегонах з-поміж республіканців атакують у медіа чиновники вашого уряду. З українського боку на це публічно станом на зараз ніхто поки не реагував. Посол Маркарова в соцмережах сьогодні теж дякувала Штатам за допомогу і за двопартійну підтримку. Мої джерела у Сполучених Штатах кажуть, що перед тим, як Джонсон вийшов публічно з цією заявою і з цим листом,
політичному керівництву України озвучили скарги на Маркарова через цей візит і побажання замінити посла не публічно, але на них ніхто не відреагував, і тому Джонсон вийшов в публічну площину. І це ще не все. Голова комітету з питань нагляду Палати представників Джеймс Комер направив одразу три аналогічних звернення на ім'я генпрокурора Гарланда, міністра оборони Остіна і юридичного радника Білого дому Сіскела. Він також ставить питання про те, чи використала адміністрація Байдена-Гарріс візит українського президента для підвищення власних рейтингів і чи можна в такому разі вважати візит Зеленського втручанням у вибори. Крім того, Комер пише в листах і про інший епізод, про інтерв'ю Зеленського виданню «Нью-Йоркер», яке вийшло буквально кілька днів тому, 22 вересня, в якому, як пише Комер, Зеленський відпустив багато критичних коментарів щодо Трампа і його віце-президента, ймовірного майбутнього Джей Ді Венса, і щодо того, що їх адміністрація не зможе зупинити війну. Не дивлячись на те, що це, пише голова комітету, я цитую, одна з основних засад кампанії Трампа. Така риторика на адресу політичного опонента чинної американської адміністрації від іноземного лідера перед його візитом у США, який фінансується американськими податками, викликає велике занепокоєння. І комітет розслідує, чи була ця комунікація скоординована між Білим домом, губернатором Пенсильванії і президентом Зеленським, щоб кандидат від демократів Гарріс отримала від того політичні переваги у кампанії. В інтерв'ю, про яке згадує Комер, Зеленський критикував заяви Венса щодо України. Говорив, що не сприймає слова Венса про територіальні поступки всерйоз, адже це б призвело до глобального конфлікту. А самого Венса він назвав надто радикальним. Відносини Зеленського з самим Трампом за час цього візиту і на ось цьому всьому тлі перейшли взагалі у стадію ледь не публічного конфлікту. Принаймні, з одного боку. На останніх мітингах Трамп говорить постійно про те, що України вже не існує, що її стерли з лиця землі, що тут загинули мільйони і мільйони людей, а всі міста, окрім Києва, лежать у руїнах, що є сильним художнім перебільшенням або брехнею. Також Трамп відпускає негативні і неприємні епітети на адресу і персонального Зеленського, називаючи його то найкращим комерсантом, який постійно увозить із США мільярди, то бідолагу, який не знає, що йому робити. З останнього Трамп заявив виборцям, що Штати дають мільярди людині, яка відмовляється укласти мирну угоду. І що немає ніякої гіршої угоди, ніж та ситуація, в якій Україна перебуває зараз. Коротше, виглядає усе так, що республіканці побачили в ситуації з візитом Зеленського на завод можливість максимально набрати балів собі і симетрично відіграти історію з імпічментом Трампу в 2019 році. В її центрі тоді теж була Україна і президент, тоді Трампу оголосили імпічмент. І звинувачення на його адресу будувались на свідченнях про те, що він домагався від Києва розслідування діяльності сина Джо Байдена в Україні з метою нашкодити йому як можливому супернику на виборах 2020 року. Йому в сенсі Байдену. Таким чином ми вкотре знову опинились в самому епіцентрі боротьби за владу у США. Можливо, не було б візиту на завод, республіканці знайшли б інший привід вдарити нами по демократам. Ми зручний футбольний м'яч в американській політиці, нам зручно і бити, і зручно набирати рейтинги. Що ще раз показала вся ця історія з заводом, що американська політика для України – справжнє мінне поле. І сильний посол там, і дипломатія сильна там загалом надважливі. Не знаю, наскільки Оксана Маркарова могла безпосередньо впливати на те, яким літаком і в складі якої делегації Зеленський летів на завод у спірний штат Пенсильванія, але, ймовірно, вона могла передбачити, як це може бути сприйнято і використано республіканцями. Питання найближчих днів – пожертвує нею Банкова чи ні в світлі вимог республіканців і в умовах, коли нам реально потрібна двопартійна підтримка, а Трамп і Гарріс все ще мають однакові шанси перемогти і зайняти президентське крісло на наступних 4 роки. 4 роки, які все ще може тривати війна, і підтримка штатів нам буде вкрай потрібною. Попри усі плани перемоги. Сьогодні Зеленський особисто зустрінеться з Байденом, в тому числі говорити про цей самий план перемоги. Wall Street Journal сьогодні, напередодні цієї зустрічі, вийшла з невтішними оцінками того, як цей план був сприйнятий тими, хто його бачив з топ-посадовців у США. Адміністрація Байдена, пишуть вони, занепокоєна тим, що в плані немає комплексної стратегії, і він є не більш ніж
між переробленим проханням про надання більшої кількості зброї і зняття обмежень на ракети великої дальності. Газета пише, посилаючись на офіційних осіб у Вашингтоні, мовляв, в плані мало нового і він не пропонує чіткого шляху до перемоги. Центральним елементом плану є вимога, щоб США дозволили Україні використовувати далекобійні ракети для ударів по Росії. Що Байден протягом багатьох місяців відмовляється зробити через страх ескалації. Навіть попри тиски європейських союзників. В цілому план цей охоплює потреби сил оборони на полі бою, економіку і, що цікаво, як пише Wall Street Journal, політичні перебудови всередині країни. Невже звільнять Татарова? Найбільш опрацьованою частиною плану ті, хто його бачили, назвали першу фазу. Запити, пов'язані зі зброєю, інші ключові моменти, пише видання, мають менше деталей. Сподівання Банкової, та й не тільки Банкової, якщо відверто, було на те, що адміністрація Байдена в останні місяці його президентства піде на сміливі рішення і кроки, закладені в тому числі в плані перемоги, який привезе Зеленський сьогодні Байден. А наступний президент США, побачивши ефективність цих ухвалених рішень, вирішить і собі продовжити чи навіть збільшити підтримку після виборів. Чи спрацює цей розрахунок? Наскільки праві американські скептичні газети і чиновники буде видно сьогодні-завтра? Як і те, як будуть виправляти скандальну ситуацію навколо Оксани Маркарової і загалом стосунки з республіканцями? Попри усю політику і технології розсваритися зараз з потенційним майбутнім президентом США було б як постріл собі в ногу. На цьому у мене поки все на сьогодні. Не забудьте підписатись на є питання перш ніж піти, натиснути вподобайку і дзвіночок. Буду чекати на вас завтра тут. Не забудьте маленький донат на наш трон для 12-го загону. Дякую всім, хто вже долучився. Бережіть себе. До завтра.